Ухилення від мобілізації, сплеск збройних злочинів та безпечна відпустка. Про це та інше прямо зараз. Черкаська служба новин в ефірі, у студії Наталія Кулик. Далі дивіться про таке. Із війни у безробіття. Атовці повертаються додому, а працювати ніде. Аби відпустка – у радість. Правоохоронці нагадують про сезон квартирних крадіжок. У Черкасах затримали чоловіка, який задушив жінку на місцевому пляжі. Яскравий павільйон. Благодійники розфарбували місце відпочинку для дітей. Непорозуміння на зупинці закінчилося стріляниною. Вчора на околиці Черкас чоловік тяжко поранив жінку, після чого у найближчій лісопосадці наклав на себе руки. Про це повідомляє прес-служба УМВС області. З'ясовано, що між постраждалою та вбивцею, які перебували на зупинці, виник конфлікт і чоловік вистрелив у неї з револьвера. Нині жінка у тяжкому стані перебуває під наглядом лікарів у реанімації. Зловмисник був раніше неодноразово судимий. Триває слідство. Він поцілив два рази в жінку, після чого побіг в бік лісополоси. В принципі, там його незабаром знайшли, він скоїв самогубство, зброю знайшли біля нього. Зараз відкрите кримінальне провадження статтею 115, 15 частиною першої, це замах на вбивство. Працівники міліції зараз перевіряють, звідки в нього зброя, встановлюються обставини цієї події, тобто проводяться відповідні слідчі дії. На Смілянщині чоловік під час незаконного нічного полювання застрелив мисливця. Щоб приховати сліди злочину, закопав тіло жертви, після чого застрелився у власній автівці. У передсмертній записці він зізнався у скоєному злочині. Як з'ясувалося, уночі чоловік разом із товаришем були на полюванні. В цей час здобич у лісі шукав і потерпілий. Мисливці почули один одного, постраждалий присів. У прицілі тепловізора браконьєри подумали, що бачать тварину і двічі вистрілили. Чоловік загинув одразу. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Триває слідство. Тіло він приховав, після чого скоїв самогубство. Наразі там теж відкрите кримінальне провадження, стаття 115 Кримінального кодексу України, проводяться відповідні слідчі дії. Тіло знайдено, відправлено на експертизу. Так, з ним третій мисливець був, зараз з ним працюють слідчі органи. Затримали вбивцю, який кілька тижнів тому задушив молоду жінку на одному із місцевих пляжів. Ним виявився 42-річний селянин, раніше засуджений. Затриманий зізнався у скоєному та повідомив подробиці злочину. Про мотиви вчинку – далі у сюжеті. Зловмисника викрили за два тижні після скоєного вбивства. У одному з черкаських ломбардів правоохоронці знайшли телефон жертви. Отримавши опис особи, яка принесла мобільний пристрій, правоохоронці вийшли на слід раніше судимого жителя Черкаського району. На його рахунку вже два відібрані життя. За це він відбув покарання 15 років. Проте на волі знову взявся за старе. В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що даний злочин вчинив 42-річний житель одного із сіл Черкаського району, який раніше був засуджений за вбивство. Чоловік переховувався від правоохоронців у знайомих в одному із сіл Черкаського району. Його було затримано та доставлено до райвідділу міліції. У ході допиту та слідчого експерименту зловмисник розповів, із жертвою познайомився на зупинці громадського транспорту, запропонував жінці прогулятися. Коли відійшли в безлюдне місце, накинувся на неї та почав зривати коштовності. Жінка чинила опір, тоді чоловік застосував силу. Він задушив жертву і забрав цінні речі, викрадене відразу збув. Спочатку познайомились, поговорили, потім випили бутылку вина, після цього предложив піти на пляж. По дорозі на пляж, так що і пройшло. У скоєному чоловік зізнався, каже, убивати її не планував. Скажімо так, ізначально цілею не було вбивство, але це пройшло по ходу обстоятельств. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. За скоєне зловмиснику загрожує найвища міра покарання – довічне ув'язнення. Яна Вимаренко, Черкаська служба новин. За ухилення від мобілізації затримали 30-річного черкащанина. На 26-му кілометрі автодороги Золотоноша Черкаси-Сміла-Умань під час перевірки автомобіля ВАЗ-2109, яким керував громадянин, державтоінспектори виявили, чоловік із 22 квітня 2015 року розшукується придніпровським райвідділком за ухилення від проходження служби під час мобілізації. Він був доставлений до Соснівського райвідділку, на порушника чекає покарання.
Повернулися за то, щоб дізнатися, на них вдома не чекають. Двоє бійців-черкащан із 24-ї бригади лишилися без роботи. Їх звільнили з офіційного місця працевлаштування без попередження та повідомлення в той же день, коли чоловіки пішли воювати. Виявилось, закінчилися контракти, яких вони не підписували. Олега та Володимира призвали на службу наприкінці літа минулого року. Проте, прибувши у зону АТО, дізнались, їм зарплату з роботи не виплачують. Чому так сталося, намагалися розібратися родини бійців та військкомат. Проте чіткої відповіді так і не отримали. Я вхожу в армію, і мені ніхто не сообщив, що я уволен, що у мене закінчився контракт. І виплило те, що я уволен, тільки коли ми обратились, я і мій товариш, о тому, що нам повинні платити зарплату на роботі і зберігати наше робоче місце. І на суді вияснилось, що я уволився за 2 дні до уходу в армію. Що сталося, хлопці дізналися тільки після повернення з зони бойових дій. Виявляється, вони звільнені. Дирекція повідомила, що у переддень відправки в АТО у них завершився контракт щодо працевлаштування. Бійців це здивувало, адже стверджують, вони ніякого контракту не підписували. А таке ставлення до них викликає лише обурення. Просто що якось обідно, що ми там воюємо, ми захищаємо державу. А тут, що саме цікаво, вони нам прямо в очі кажуть, ми вас туди не посилали і нафіг нам надо. Вибачте за ругательство. Роботодавець – приватне підприємство «Охорона-сервіс». Поновлювати бійців на посадах та виплачувати зарплату відмовився. Поспілкуватися із керівництвом підприємства нам не вдалося. За дивним збігом обставин, на час приїзду знімальної групи нікого не було на місці. А працівники не змогли пояснити, де їхнє начальство. Людина в нього вже була, з ним спілкувалася. Зараз він знаходиться в відрядженні, буде завтра. А, відрядження буде завтра, так? Завтра, післязавтра буде на роботі. Тож атовці вирішили шукати правду у суді. Юристи говорять, українське законодавство забороняє звільняти призваних до армії та зобов'язує зберігати робоче місце та виплачувати заробітну плату. Підняти закон, бодай одна людина розумна була, почитала, що це не вони платять, виплачується це із бюджету. Побігати трошки, поки людина знаходиться на фронті, і вирішити питання, вони взяли, підробили контракт, за що будуть зараз відповідати за 366 статтею Кримінального кодексу. Чоловіки 21 червня знову поїдуть у зону АТО. Там вони захищатимуть свою країну, щоб їхнім кривдникам спалося спокійно під мирним небом. І сподіватимуться на верховенство закону та правосуддя. Яна Вимаренко, Олександр Костирко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Київський апеляційний господарський суд визнав недійсним розпорядження Черкаської облдержадміністрації та договір оренди прибережної захисної смуги Кременчуцького водосховища, яка є частиною Золотоніської захисної дамби. Підприємець орендував ділянку, цільове призначення якої із земель водного фонду було змінене незаконно на рекреаційні землі. Ні курникам. Жителі Мошин та Яснозір'я продовжують боротися проти будівництва птахофабрики. Свої аргументи вони оприлюднювали на засіданнях обласної ради, неодноразово перекривали дорогу Черкаси-Канів. Аби продемонструвати позитивний досвід птахівництва, активістів протестного руху привезли на Київщину, де вже кілька років працює подібне підприємство. Подробиці далі. А провести екскурсію для жителів Мошин та Яснозір'я було вирішено на птахофабриці, що діє у селі Мирне Бориспільського району. Вона є аналогом підприємства, що планують спорудити у Черкаському районі. Незадоволені селяни мали на власні очі упевнитись в екологічності виробництва. Перед посадкою ми стелимо солому 3-5 сантиметрів. Також гості мали змогу оцінити інфраструктуру села, подивитися, в яких умовах живуть там люди. Очільник області Юрій Ткаченко наголосив, саме завдяки інвестору селяни мають і роботу, і гідну заробітну плату. До сільського бюджету щороку надходить до 1 мільйон гривень. Ми приїхали, побачили взагалі інфраструктуру, побачили дороги, побачили ідеш, елементарно, люди утеплюють свої домівки. Да? Це коштує, і немаленькі кошти. Ми самі побачили, що є можливість, тобто є за що утеплювати. По завершенню оглядової території птахофабрики та самого виробництва представники сільських громад Мошин та Яснозір'я тримали слово. Трави покошені, парки гарні, самі майданчики чисті, ухожені, кури також виглядять дуже, дуже гарно. Запахи є. Ну, це виробництво, ви зрозумієте, в коровнику, там де вирощують бичків, також запахи. А от сільського голову села Яснозір'я побачене не переконало. Жінка каже, повністю підтримує односельців, як і проти виробництва. Потрібно, щоб було, показали якийсь переробний завод,
щоб оці трупи, я побачила, де вони переробляються, щоб оцей гній, де він складується, щоб я його побачила, щоб я побачила, куди вивозяться оті стічні води звідти, і куди вони везуть, де ті поля фільтрації. Може б я поміняла б свою думку і донесла б до громади. Я цього не побачила. Директор Старинської птахофабрики впевнений, з самого початку інвестор обрав неправильну тактику поводження з жителями сіл, де хочуть будуватися. До цього доходити не повинно було. Все мало рішатися, ну, у нас ми зараз будуємо 6 площадок. Зібрали 30-40 активних людей, провели дійсно громадські слухання, люди, робимо то-то. Що для нас робити? Робимо то-то. Все. І це не має виглядати як откупне. Владці думку директора повністю поділяють, тож пообіцяли запропонувати інвестору спорудити один показовий пташник, показати людям його роботу. Потім, якщо громада не заперечуватиме, будувати далі. Яна Тарасенко, Олег Кураш, В'ячеслав Рамадан, Черкаська служба новин. Запланували відпустку? Подбайте про охорону свого житла. Правоохоронці нагадують, літо – сезон квартирних крадіжок. Відсутність господарів нерідко спокушає любителів легкої наживи на злочин. Більше розкажуть наші кореспонденти. Красиво розмотує ізоленту. Як на заказ прийшов установлювати, тільки знімає наоборот. Черкасець Валерій Орели з дружиною демонструють запис із прихованої відеокамери. Їм вдалося відзняти, як двоє молодиків та дівчина викрали з під'їзду ліхтар. Встановити відеокамеру біля своєї квартири людям довелося після того, як у будинку постійно ставалися крадіжки. Вхід до багатоповерхівки обладнаний домофоном, однак злодіїв це не зупиняє. Почали пропадати в під'їзді батареї, пакетники почали пропадати. У нас така була ситуація, що встановлювали кухню. Поки знаходилися майстера, ми знаходилися в квартирі, у нас украли частину кухні. Із записом викрадення Валерій звернувся до міліції. Там особу молодиків уже встановили. Обіцяють, зловмисники будуть покарані. Валерій же, маючи гіркий досвід, їхати у відпустку і залишати квартиру остерігається. Правоохоронні органи нагадують, щоб убезпечити житло від злодіїв, потурбуйтеся, щоб за ним за вашої відсутності хтось наглядав. Перше, це потрібно товаришувати з сусідами і спілкуватися з ними, прохати, якщо десь від'їжджаєте ненадовго, щоб сусіди стежили за квартирою, або якщо родичі проживають рядом, просити їх, щоб вони навідувалися до квартири. Вечорами вмикали світло, щоб злодії бачили, що дійсно хтось є на місці. Забирали пошту з скриньок. Перш ніж грабувати певну квартиру, злочинці відстежують, коли її мешканців немає вдома. Тому важливо створити видимість, ніби вдома хтось є. Наприклад, залишити випрані речі сохнути на балконі, доручити сусідці поливати квіти і вмикати вечорами світло. Правоохоронці нагадують про необхідність традиційних способів захисту. Грати на вікнах квартир першого поверху, міцні двері з кількома замками, домофон, сигналізація. Гроші та дорогоцінності найкраще залишати на збереження банкові або ж родичам. Вони дивляться, де люди часто не з'являються вдома, в який час вони відсутні, дивляться на поштові скриньки, перевіряють газету, ставлять на дверях певні свої знаки, по яким потім определяють, є людина вдома чи ні. Навіть інколи навіть підходять до дверей, дзвонять в дзвоник і проявляють, є людина вдома чи ні, в який час вона відсутня. Олеся Омельченко, В'ячеслав Рамадан, Олександр Швець, Черкаська служба новин. Громадська організація «Волонтери Черкащини» вже протягом року допомагає бійцям Азову та 95-й аеромобільній бригаді. Саме волонтери якнайкраще знають потреби військових. Активісти доправили більше 35 тонн гуманітарного вантажу. Крім того, їм вдалося зібрати кошти – більше 200 тисяч гривень, на які придбали товари, що замовляли черкаські бійці із зони АТО. Це засоби індивідуального захисту, побутові речі, речі військового призначення, запчастини до техніки, електрогенератори – і багато іншого. Атовці вкотре наголошують, якби не їхні помічники в тилу, навряд би змогли стримувати ворога. В чому цікава волонтерська допомога? Тому що привозять речі і люди привозять те, що необхідно реально тобі на весь час. Те, що можна взяти з собою. Гарячу їжу з собою не візьмеш. Там, ви розумієте, про що я кажу. Ми захищаємо Україну тільки з волонтерами. Держава дуже тяжко включається в цей процес. Вона допомагає тяжким озброєнням, ракетами, допомагає снарядами, але фактично всю допомогу необхідну особисто конкретним бійцям, підрозділам роблять волонтери.
Казковий світ створили ініціативні містянки в одному з черкаських дитсадків. Їхніми зусиллями нині павільйони зі звичайними білими стінами не впізнати. Мама вихованця закладу Ольга Мінченко захотіла додати яскравості місцю дитячого відпочинку, тому організувала його казкове оформлення. Гроші на фарби надали благодійники. Художниця Ольга Курська, яка вже не вперше бере участь у благодійних мистецьких акціях, створила проект зображення на стінах. Удвох жінки малюють ще з осені. Зараз роботи на завершальній стадії. Дітям оновлені павільйони подобаються. Вони радо впізнають на стінах сюжети із улюблених казок. І захотіла, щоб дитина наче росла більш така творча, тим паче, що свою дитину я наче трошки прививала, ну, якось намагалася вткнути в якесь там мистецтво, і ми з ним кудись ходили, і він щось бачив. І я розумію, що тут більше часу він буде проводити в білих стінах, ну, трохи лякало. Діткам запропонували обрати три різні казки, дітки разом з вихователем обрали казки, ми вже підібрали малюнки відповідні, намагалися їх українізувати, додали вишиванки, додали трошки від себе. І ось такі вийшли у нас три роботи. Працювали всю осінь 2014 року і ось всю весну майже з 2015 року. Щоб було красиво. Да. Да. Дуже гарно. Вже сталося повернути мою батьку. І наразі це вся інформація. Більше новин дивіться на нашому сайті. Про новини спорту вам розповість Юлія Порпленко. Потім на вас чекає прогноз погоди. Залишайтеся з нами. Мої вітання, новини спорту в ефірі Черкаської служби новин. Говоримо про останні здобутки наших спортсменів. Зокрема, у Черкасах стартував чемпіонат міста з футболу. Головний аматорський футбольний турнір міста триватиме 4 місяці. За трофей цього року змагається 10 команд. Днями на міських та приміських стадіонах відіграли матчі другого туру. Максим Гаптар розповість подробиці. Матч поколінь. Наймолодша команда чемпіонату Черкаси з футболу «Дніпро-80» зустрілася з досвідченою Дахнівкою. Дахнівчани традиційно серед претендентів на призові місця в чемпіонаті. «Дніпро-80» – дебютант першості. Більшість гравців команди – 17-річні футболісти. Участь у чемпіонаті міста для них – виклик. Дуже цікавий турнір, скажімо так, дуже сильна команда. Перший матч, ви знаєте, ми програли 5-1. Досить сильна команда. Не так, як вважали, що це буде легкою прогулянкою. Зовсім ні, ми молода команда, дуже сильна команда. Ми, я думаю, в цьому чемпіонаті наберемось досвіду і далі вже будемо виступати на більш високому рівні. Попри статус фаворита, дахнівці було вкрай складно протидіяти Дніпру. Наймолодша команда чемпіонату продемонструвала по-юнацьки зухвалу і водночас зрілу гру. І з самого початку дніпряни окреслили свої плани на матч, проводячи швидкі атаки. Вже одна з перших атак стала результативною. Данило Нажденко отримав передачу біля штрафної зони суперника, спокійно пробив у вільний від воротаря кут 1-0. Дахнівчани зібралися силами до середини матчу, проте на старті другого тайму знову пропустили. Втім, досвідчені футболісти таки зуміли вирівняти гру. У другому таймі команда не лише відіграла, і вийшла вперед. Але останнє слово було за Дніпром. Футболісти дитячо-юнацької школи протягом усієї гри тримали високий темп матчу і були свіжішими за суперника. Як наслідок, 4-3. Дніпро-80 перемагає. Ми в цьому році вирішили заявитися на чемпіонат міста. По-перше, досить високий рівень команд. Ми той рік приймали участь в чемпіонаті області, то навіть, як на мене, чемпіонат міста зараз по і кількості, і якості команд набагато вищі, ніж чемпіонат області перша ліга. Я думаю, що конкуренцію ми составимо навіть самим найкращим командам чемпіонату міста. Окрім чемпіонату Черкас, Дніпро-80 бере участь у плей-офф чемпіонату України Ю-17. Днями команда провела перший чвертьфінальний матч, в якому перемогла київський «Моноліт» з рахунком 2-1. Зараз ми граємо чемпіонат України, перша ліга. Непогані такі шанси. У нас ми вийшли в плей-офф. Вчора відбувся матч з «Монолітом», київська команда. Здобули перемогу 2-1. В суботу їдемо до них на ответний матч. У чемпіонаті Черкас із футболу бере участь 10 команд. Серед фаворитів змагань – районні ЛНЗ «Лебедин» та «Лідер», а також місцеві колективи «Цетус» та «Енергія». Максим Гаптар, В'ячеслав Ромодан, ЧСН «Спорт».
У Кіровограді завершився командний чемпіонат України з легкої атлетики. У старті взяли участь понад 300 атлетів, з них 34 черкащанина. Тривали змагання 3 дні. Протягом цього часу спортсмени розігрували між собою медалі на стадіоні «Зірка». Наші черкаські спортсмени склали гідну конкуренцію, насамперед відзначились в індивідуальних видах. Зокрема, Денис Нечопоренко оформив срібло з бігу на 400 метрів з бар'єрами. Він фінішував 2-м з найкращим для себе результатом цього року – 50,42 секунди. Золото ж оформив Станіслав Мельников, його час – 49,76 секунди. Першу трійку замкнув Данило Даниленко, хоч він і черкащанин, проте виступав у складі Донецької області. У нього вийшов консолідований залік. Вікторія Ніколенко оформила срібло на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Мартинюк Андрій оформив бронзу у метанні молота. Марусенко Світлана теж здобула бронзу у штовханні ядра. Ірина Ніколаєва у потрійному стрибку здобула срібло. На старті Анастасія Нікітіна у стрибках у довжину була 6-ю. Вона стрибнула 6 метрів 32 сантиметри. Ірина Ніколаєва була 7-ю з результатом 6 метрів 30 сантиметрів. Ілона Кириченко була 10-ю у рейтингу. Юрій Опацький був 12-тим у потрійному стрибку. Багато наших спортсменів-чоловіків змагалися у секторі стрибків у довжину. Проте до медалей вони не дійшли. Наш Тарас Поліщук був 8-м, Шияти Ростислав – 9-тим, Мальков Костянтин – 10-тим, Антон Котюк став 11-тим, Васильнечко був 15-тим у рейтингу. Олена Сокур дистанцію 1,5 кілометри пробігла згідно з нормативом кандидата майстри спорту. Її час 4 хвилини 31,41 секунди. Фінішувала Сокур 10-ю. Також вона бігла і 800 метрів, медалей теж не отримала, фінішувала 12-ю, а Сарачева Аліна фінішувала 13-ю. Марина Мошенець була 13-ю на бігу на 3000 метрів, також вона показала 6-й результат у бігу на 3000 метрів з перешкодами. У жіночій естафеті 4 по 400 метрів виступали Інна Сомак, Сарачева Аліна, Олена Сокур та Вікторія Ніколенко. Дівчата були 4-ми з результатом 3 хвилини 50,60 секунди. У естафеті 4 по 400 чоловіки бігли Микола Кулик, Денис Нечопоренко, Вадим Харківський та Владислав Заболотній. Дистанцію вони подолали за 3 хвилини 20,89 секунди, відтак посівши 6-те місце у рейтингу. У естафетному бігу 4 по 100 метрів жінки були 4-ми, а чоловіки – 7-ми. У підсумку наша черкаська збірна отримала 6-те місце у рейтингу командного чемпіонату України. Ну, закінчився командний чемпіонат України з легкої атлетики. Хочу зазначити, що збірна команда Черкаської області посіла 6-те місце, набравши досить високу суму – 1132 очка. І попереду Черкаської області такі, як Харківська область, місто Київ, Дніпропетровська, Донецька та Житомирська. До речі, команді Житомирської області ми програли всього 43 очка, це навіть менше, ніж один вид. Ну і разом з тим у Сумської області виграли 3 очка. На Черкащині визначили кращого спортсмена місяця. Премію щодо найліпшого атлета запровадило відділення Національного олімпійського комітету у Черкаській області. У травні на це звання претендувало відразу 5 спортсменів. Серед претендентів – юний гімнаст Назарій Чепурний, який став чемпіоном України, дзюдоїстка Анастасія Сапсай, котра виграла Кубок України, кікбоксер Іван Ткаченко, який перемогу на Кубку світу підкріпив золотом чемпіонату України, дворазовий чемпіон України з кульової стрільби Сергій Куліша, а також чемпіон України з триатлону Олексій Сюткін. За кращого спортсмена голосували 9 членів журі. В результаті переконливу перемогу у цьому голосуванні отримав Сергій Куліш, за якого проголосувало 7. Ще по одному голосу отримав Іван Ткаченко та Олексій Сюткін. Слід відзначити, що головним аргументом на користь Куліша стало те, що 2 золота на чемпіонаті України черкаський снайпер здобув в олімпійських вправах МГ-9 та МГ-6. Премія для спортсмена становитиме 1500 гривень, а кращим тренером місяця на Черкащині визнано наставника Куліша Віктора Нагнія. На цьому ставимо крапку. Ми вже у пошуках цікавої інформації спортивної тематики. З нею вас ознайомимо завтра. До побачення.